У Кропивницькому вшанували пам'ять старшого солдата Ігоря Вівчаренка. Військовий загинув рік тому на Донбасі внаслідок нещасного випадку. Панахиду за українським воїном відправили на алеї урочистих воїнських поховань. Побували там і наші кореспонденти. Він був дуже хороший, завжди він хотів для України, щоб було мир. Він хоче мир, хотів мир, бідненький. Для мами Ігор був неначе промінчик сонця. Пригадує, з обличчя сина ніколи не сходила посмішка. Життєрадісний та чуйний, завжди міг підтримати добрим словом і ділом. Як годиться чоловікові, ще змалечку важкої роботи не цурався. Допомагав по господарству і, на відміну від однолітків, мав сильну жагу до нових знань. Він дуже хороший синочок мій був. Він і учився, і в університеті, і в академії, школу гарну закінчив. Він сам боксер був, медицина вчився, він дуже молодець був. Ігор виховувався в багатодітній родині, мав четверо братів і сестру. Олена розповідає, з братом були не розлий вода. Малими бавилися в ігри, дивились фільми. Або ж могли просто поговорити по душах увечері за горнятком кави. Завжди чекав мене з роботи, каву, суп, коли ти прийдеш з роботи, ми тебе чекаємо. Без нього тяжко. Після університету Ігор вирішив стати військовим. У 2019-му уклав контракт із 3-м полком спецпризначення та поїхав на передову. Був умілим розвідником, брав участь у боях під Авдіївкою. Добряче понюхав пороху, згадують побратими, але за спинами товаришів ніколи не ховався. Бо ж понад усе прагнув звільнити Україну від російських окупантів. Це світла людина, один з найкращих наших військовослужбовців. І мені, самому собі не можу я надати відповідь на питання, чому ці люди йдуть першими, найкраще. Ігор загинув торік, 14 квітня. Його загін проводив заняття із вогневої підготовки. У ході них раптово вибухнув міномет. 8 військових зазнали поранень. Ігор – єдиний, хто не вижив. Парубку було лише 23. У серпні 2020-го військового посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».